популяція кішок. Чому це корисно? Американські вчені підрахували, одна кішка і все її потомство протягом 7 років можуть народити близько 420 тисяч кошенят. Уявіть, якби збільшилася кількість бездомних тварин, якби кожна кішка реалізувала свою дітородну програму на 100%. Навіть за всіх можливостей та величезного бажання ми б не змогли забезпечити всіх кошенят господарями чи належним утриманням у притулках. На жаль, питання стерилізації досі викликає у деяких власників негативну реакцію. Мовляв, навіщо мучити тварину і позбавляти її всіх принад життя? Однак, займаючи таку позицію, деякі покладають на себе відповідальність, до якої надалі виявляються неготовими – утримання кошенят. Адже іноді прилаштувати всіх їх справді не виходить. Насправді, стерилізація – добра справа. Вона позбавляє всіх мук і саму тварину, і її власників. Аргументи на користь операції можуть бути такі. Перешкода котячим прогулянкам у період тічки загрожує справжню істерику вихованця. Кричати він буде вдень і вночі, раз у раз зводячи себе на очах уже не менш змучених господарів. Дозволивши кішці погуляти, практично зі 100% впевненістю можна стверджувати, що через деякий час у вашому сімействі відбудеться чотирилапе поповнення. Упевнені, що готові утримувати кошенят, чи зможете їх прилаштувати? Це відмінно. А якщо ні, що робитимете далі? Топити чи виставляти за двері? Влаштувати долю кошенят, в принципі, можна. Але чи є у вашому оточенні люди, які цьому допоможуть? Цим завжди краще цікавитися наперед, до того, як кішка погуляла. На жаль, як показує практика, насправді бажаючих не так багато. Вусаті дозрівають приблизно до 6-го місяця життя, після чого готові до активного статевого життя. Якщо їх у ній обмежити, вони почнуть мітити територію. Позбутися запаху міток дуже складно, тим більше, що мітити кіт буде знову і знову. Заборона на прогулянки ніяк не впливає на бажання нестерилізованих тварин задовільнити свої потреби. Вони будуть шукати способи втекти з дому хоча б на кілька годин. Все це нерідко закінчується травмами, адже для цього вихованці часто користуються відчиненими вікнами та балконами. Своєчасно стерилізовані кішки не страждають від відсутності тічки або позбавлення права стати мамою. Захворювання дітородних органів виключені, а захворювання молочних залоз зустрічаються вкрай рідко. Кастровані коти та стерилізовані кішки живуть довше та якісніше. Ризики зараження інфекційними хворобами знижуються. Прогулянка на вулиці вже не здається їм необхідною. Кішки не влаштовують істерики ночами, а коти залишають будинок у цілісності, тобто не мітять територію. Дехто стверджує, що стерилізація та кастрація стають причинами набору ваги тварин, флегматичності вихованців та зниження їх мисливських інстинктів. Справді, після операції спостерігаються деякі гормональні зміни, але при грамотному підході до харчування, враховуючи всі рекомендації ветеринарів, можна уникнути будь-яких несподіванок, чи то у вазі вихованця, чи його поведінці. До того ж, не забувайте, що активність та цікавість тварини може бути безпосередньо пов'язана з її природною приналежністю. Стерилізація – це єдиний гуманний метод уникнути появи на світ кинутих котиків і кішечок. Вбивство чи виставлення на вулицю – злочинне, а розведення, якщо в ньому немає потреби, принаймні непорядне. Це цілком розумний підхід, який дозволить хоч якось взяти під контроль популяцію чотирилапих. Друзі, а як гадаєте ви, стерилізація кішок – це корисно чи шкідливо? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь! А також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою «Земля».